Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Сьогодні традиційно у четвер о 20-й годині ми у прямому ефірі з головою Івано-Франківської територіальної громади Русланом Марцинкою. Вітаю, пане Руслане. Вітаю, доброго вечора. Дякую, що з нами разом, що працюємо сьогодні. Хочу нагадати нашим глядачам, ми працюємо в прямому ефірі. Номер телефону студії у вас є на телеекранах. Будь ласка, телефонуйте, якщо виникатимуть якісь запитання, або у вас є якісь невирішені речі, які, про які варто поговорити, будь ласка, телефонуйте. Руслане Романовичу, такий якийсь час настав, відверто кажучи, і нам, напевно, треба бути теж до цього готовим. Сьогодні в телеграмі дуже багато було інформації про якісь там замінування, про навіть в метро в Києві якесь було розпилення якогось, люди почали там кашляти. Тобто, ну, тобто є якісь речі, які, напевно, вже ці наші вороги переходять до якоїсь такої підривної діяльності, знову ж таки, яка була на самому початку. Пам'ятаєте про ці міточки, які були на дорогах? Всюди. Ну, тобто, щось таке відбувається. Як це можна прокоментувати? І, можливо, варто заспокоїти наших глядачів, тому що, ну, є, напевно, ті елементи, які щось тут роблять. Ворог працює. Це ж не перший раз, що відбувається замінування, дзвінки тощо. І треба бути пильним. Вчора, наприклад, в Івано-Франківську Службою безпеки України був затриманий житель Івано-Франківська, мешканець одного з мікрорайонів нашого міста, який працював агентом у москалів, передавав інформацію про те, що відбувається в місті Івано-Франківську, і відповідно зливав цю інформацію ще одному агенту з Одеси. Тобто це був старший по агентів по Україні. Відповідно, було пропрацьовано, зловлено цього агента з Івано-Франківська, було зловлено агента з Одеси. Тобто і знешкоджена така агентурна справа. Тому сьогодні ворог діє, ворог хоче працювати на довгу дистанцію, тому не зупиняється, працює, тому може бути різне і замінування, і відповідно провокації, і відповідно загострення ситуації. Йдемо до осені, а традиційно восени, ну, відбуваються загострення і може бути загострення на всіх фронтах. І тому треба бути готовими, в тому числі нам здається, що український тил, що насправді бойові дії відбуваються дуже далеко, але насправді вони відбуваються по всій території країни, так. Тільки форми інші. Різні, це є замінування, так. Це є ракетні удари, це є диверсії, це певні, тим більше, що ми йдемо до опалювального сезону, а зрозуміло, що ворог буде зривати і створювати незручності саме опалювальному сезону. І я не здивуюся, якщо будуть удари там по інфраструктурі, яка має забезпечити тепло, яке має забезпечити газопостачання тощо. Тому ми до цього повинні бути готові. Але для цього є правоохоронні органи. Все-таки наші і служби досить покращили свою роботу, краще працюють, якщо раніше вони працювали більше інші цілі, то сьогодні контррозвідна робота, діяльність, вона, ну, набагато збільшилася, і в принципі успіхи є. Це і ми бачимо і затримка Медведчука, і інші, і в області ми бачимо, раз на якийсь період часу затримуються. Ну, але найбільше мене дивує те, що дуже багато цих агентів не є там, як ми думаємо, внутрішньо переміщені особи, а це є жителі, які Івано-Франківська чи Прикарпаття, які там за якихось пару рублів, грубо кажучи, так і треба казати, пару рублів. Так, або проявляють себе зараз, цей, так. Тобто вони готові здати координати, здати інформацію, після цієї інформації йдуть жертви, тому що будь-яка певна інформація в руках ворога, вона використається проти нас. Дякую, Руслане Романовичу. Ну, всім нам треба бути пильними, очевидно, і, можливо, навіть якщо десь хтось щось знає, або навіть є такі елементи, які роблять якусь підривну інформацію, і для цього є правоохоронні органи, телефонуйте, допомагайте, тому що ми всі повинні бути пильними у цій ситуації. Дякую, Руслане Романовичу. Ми зачепили питання з отоплювального сезону. Давайте поговоримо про цю тему, тому що вона є дуже важлива, і кажуть, що лижі і сани треба готувати, коли ще тепло, коли ще літо. Що робиться, що вдалося зробити, як іде підготовка до зимового періоду? Ми заслуховували вівторок всі служби. До речі, дісталося на горіхи багатьом там на цій нараді. Тому що технологічно ми маємо бути готові до будь-яких випадків. Тобто нічого не потрібно, ну, якби відкидати, і будь-яких сценаріїв. Тобто
Тобто йти на декілька кроків вперед, заглядувати трішки вперед. Однозначно, тобто і думати, як ми можемо цю зиму спільними зусиллями перезимувати. Так? Ну, одна з завдань, які стоїть, поставили і уряд, і Міністерство регіонального розвитку, це зменшити споживання газу на 10%. Угу. Зокрема, нашими підприємствами Теплокомуненерго. Так? Чому таке стоїть завдання? Тому що треба, щоб впало по країні споживання газу. Воно і так впаде за рахунок того, що багато підприємств, не працюючих, їх територія є окупована. Але все рівно того газу може не вистачати. Тому треба максимально понизити споживання газу. Яким це чином можна зробити? Що для цього варто зробити? Для цього будемо прикручувати котельні, але це означає, що буде температура в квартирах нижча. Тому треба запастися електро з різними такими... Але ж є проблема ще і з проводкою в будинку. Є і з проводкою, і з багато інших. Тому це викличе досить такі навантаження проблеми, але ми повинні бути свідомим тим, що це може бути. Ну, але, Руслан Романович, оцей перехід на індивідуальне отоплення, воно ж зменшить споживання, очевидно, тому що воно зменшує, але треба просто один раз ризикнути і цілим будинком перейти. Тому я закликаю переходити. З точки зору безпеки, з точки зору всього іншого, невеликі котельні індивідуального опалення – це більш безпечніша і контрольованіша структура. Тому що час великих котелень пройшли. Тобто час великих котелень – це є небезпечно сьогодні, і це є, скажімо, та річ, яка зупинка такої великої котельні може призвести до втрати тепла 150-200 будинків і відповідної кількості людей. Тому ми говоримо про те, що максимально треба робити ті роботи, хто може переходити на індивідуальне опалення. Ми якісь невеликі котельні, одну котельню ми невелику запустимо в центрі міста, але цю роботу треба проводити. І ті, хто має вже дозвола, але не зробили минулого року, то мають бути активними цього року. Тим паче, що ми даємо в мікрорайоні СТЕК допомогу пряму всім мешканцям, незалежно чи це пільгова категорія, чи не пільгова. І пільгові категорії можуть отримати до 20 тисяч гривень допомоги на індивідуальне опалення. Тобто на труби, на батареї, на те, що необхідно отримати в цілому місті. Тому не зволікайте, працюйте. Ми постійно працюємо з газовиками, як би то важко не було, але стараємося, щоб люди переходили на індивідуальне опалення. Ну, ми в нас на ефірах дуже багато про це говоримо. Яким чином, куди звертатися, що треба робити для того, щоб дійсно перейти на індивідуальне опалення? Але справді зима буде непроста. Ну, єдине, зима буде тяжка, що можливо, і тому треба бути готовим до різних сценаріїв. Я ще раз кажу, що диверсії ворог так само не відкидає для того, щоб сіяти паніку, щоб сіяти неспокій, щоб далі продовжувати війну. Але з початку року практично 14 багатоповерхових будинків вже перейшли на індивідуальне отоплення. Вже 21. Тобто тенденція йде до того, що... Тенденція до зростання, і багато будинків зараз почали рухатися. Тобто це не має значення, чи вони там створені ОСББ, чи не створені? Немає значення. Основне, що була ініціативна група, і люди переходили. Тут немає якихось вимог, чи ОСББ було, чи не було. Єдине, що треба більшість голосів в будинку, щоб ви прийняли відповідне рішення. Дякую. Руслан Романович, була така ініціатива щодо преміювання учнів, які найкраще складатимуть мультипредметні тести. На що можуть розраховувати дітки за свою працю, за своє бажання вчитися? Цього року немає ЗНО, ви знаєте, так? Так. Але є мультипредметний тест. Тепер це всі ЗНО в один тест, і відповідно дитина проходить цей тест. І ми прийняли таке рішення, що за 600 балів 15 тисяч гривень, від 592 бали до 599 – 12 тисяч гривень, від 584 до 591 бала – 9 тисяч гривень. Уже знаємо, що 4 учні отримали у нас 600 балів в Івано-Франківську. Тобто 4 учні отримають, є більше, але остаточна інформація ми будемо знати до 12 серпня. Це дата, коли останні остаточні результати. Ну і відповідно є телефон 53 56 68, по якому можна дати цю інформацію. І як правило, ми через вчителів це і через школи отримуємо цю інформацію, але тут є конкретний стимул. Стимул – це кошти для талановитих дітей, тому ми не забуваємо, ми постійно стимулюємо. Цього року
війна триває, але це не означає, що не мають вчитися наші діти. Вони, незважаючи на те, що в онлайн-режимі вчилися, але показують дуже і дуже хороші результати. І ми бачимо, що дуже хороші результати саме по мультипредметному тесту. Тобто, ну, я вважаю, що 4 учні, які там 600 балів здали, це дуже багато. А ще, тобто, ми, може, когось не знаємо, ще ж це тільки ті діти, які ми знаємо, які максимально по всіх предметах отримали максимальний бал. Тут вже вище 600 немає. Тобто, в принципі, діти вже мають кошти на перший семестр в університеті, якщо це профільне навчання, 15 тисяч. Тобто, на будь-який, на будь-яку освіту. Ну, тобто, це освіту, такий стимул, знаєте, дітей треба стимулювати, щоб вони вчилися. Тому що побутує думка, що не треба вчитися, і ти все рівно можеш там, а стати тут якраз президентом. А тут якраз можна добре вчитися, отримати гроші і потім ще більше отримати добру освіту. Ні, ну це дуже добра ініціатива, і це дякуючи, що ви ці речі робите, тому що будь-який стимул, він дає можливість розвитку. А потім дитина буде знати, що як вона щось придумає цікаве, отримає ще більші кошти. І таким чином в нас ростуть генії, ростуть якісь люди, які змінюють цей світ. Дякую. Ще раз номер телефону 53-56-68. Я не помилився, так? Так. Можна зателефонувати, якщо вже зданий цей мультипредметний тест, телефонуйте і кажіть громаді, хто у нас такий розумний і гарно вчиться. Це дуже важливо. Руслан Романович, неодноразово в нас на ефірах ми мали розмову про маршрут по набережній. Я знаю, що на виконкомі прийнялося якесь рішення про цей маршрут, про якісь автобуси, які будуть в цьому мікрорайоні. Якщо можна, розкажіть, як змінився цей рух і як це буде працювати? Взагалі ряд маршрутів змінилося з 15 серпня, так, зміни зазнають маршрути 47, 57, 58, 59, 60 і 61. Тобто зміни очевидні. Ну і вони стосуються також вулиці Набережної. Зокрема, до певний маршрут, який з'єднює село Радче і Сільпо, він тепер піде село Радче, Сільпо, по Набережній, Кармелюка, Бельведерська до ринку, і потім по Галицькій, по Набережній, відповідно, поїде на зворотню сторону. Та зворотню сторону. Таким чином ми забезпечимо у дві сторони мешканців вулиці Набережної. Крім того, якщо порахувати, що там є 45-й і 49-й маршрут, то, в принципі, ми забезпечимо ту сторону сполученням. Ну і крім того... Ну, практично до самого центру? Так, і фактично село Радче теж отримає можливість доїхати до центру. Так само змінюють 47-й, 57-й, 58-й, 60-й. Це в основному 59-й, це в основному маршрути, які сільські, які ми трошки продовжуємо, там, наприклад, до драмтеатру. Ну, відповідно, вони будуть їхати так по кольцю Коновальця, Січових Стрільців, Бандери і поїхали назад. Ми свого часу його скоротили, були маршрут і до пам'ятника Бандери. Це було покликано з тим, що коли був коронавірус, була вимога виключно стоячі місця. І для того, щоб люди могли особливо зранку і ввечері доїхати, ми пришвидшили, щоб не заповнювати центру, а тільки ми пришвидшували маршрут. Зараз вимоги про кількість людей, які є в транспорті, ну, вона знята, тобто людей може бути більше і можуть бути мешканці інших мікрорайонів. І ми продовжуємо таким чином, більш такі рентабельніше стають маршрути, тому що не тільки жителі, тому що ми розуміємо, що, наприклад, певні маршрути вони використовуються мешканцями інших мікрорайонів. Mm-hmm. Та, наприклад, якщо це йде з Братківців, то Братківці забирають і Березівку, і Чернігів, і мікрорайон Опришівці в місті Івано-Франківську, тобто які зможуть забрати, ну, фактично весь цей мікрорайон до центру. Тому ми таким чином зараз відрегулювали. Звісно, що хотілося б, може, і окремі маршрути, наприклад, по набережній, але зараз можливості такої немає, щоб додати певну кількість автобусів, розуміємо, з якої причини. Крім того, ряд автобусів використовується для інших потреб, але я думаю, що це хороше нововведення. Я все-таки, ми працюємо над тим, щоб і тролейбусну лінію цього року вести, і я вже розказував на одній з програмі, що ми постараємося ще 10 автобусів
взяти в лізинг, в кредит, ну, відповідно, для того, щоб забезпечити певні маршрути. У нас є 33-й маршрут, який зійшов, який з'єднював Каскад і обласну лікарню. Так. Але це такі великогабаритні, так, великогабаритні автобуси, це не маленькі, там, Богдан або щось подібне, тобто це великі автобуси. Ми говоримо про великі, хоча, ну, на деяких маршрутах, особливо сільських, у нас використовуються трохи менші автобуси, тому що там немає потреби, скажімо, великогабаритних, але все-таки більшість великогабаритних. Маємо також... Ополі нам подарує ще один автобус. Сергій Романович, давайте ми цю тему трошки продовжимо. Ми маємо телефонний дзвінок, щоб людина не чекала довго. Вітаю вас, доброго вечора. Ви на зв'язку, спілкуйтеся зі мною по телефону, і ми вас будемо добре чути. Доброго вечора, будь ласка. Доброго вечора, я хочу до Руслана Романовича. Прошу, прошу, будь ласка. Будь ласка. Говоріть. Добрий вечір. Автономного опалення. Тут ви говорите, що допомагаєте соціально вразливим категоріям, але я подавала заявку, і мені відмовили, бо я відносився до теплокомуненерго. Я інвалід другої групи, пенсіонер одинока. Маю пенсію при стажі 30 років менше 3 тисяч. Я не в змозі встановити автономне опалення без допомоги, але більшість жильців нашого будинку хочуть встановлювати, і вже дістали всі документи і відключили нас до теплокомуненерго, і я тепер достроком чекаю сюди. Яка у вас адреса? Яка адреса у вас? Яка у вас адреса? 54. Ще раз, будь ласка, адреса. 54, яка квартира? 8. 8? Так. Добре, візьму, проконтролюю, в чому там є проблема. Все, дякуємо вам за телефонний дзвінок. Ну, очевидно, що вам дадуть знати про якесь рішення. Та, напевно, якісь непорозуміння є може бути з документами, але якщо люди хочуть, я уточню, то я чудово, уточню, що вони... Незалежності, чи це ТКЄ, чи це є... Мікрорайон СТЕК повинні надавати допомогу. Зрозуміло. Якщо повернутися, ну, знову ж таки, шановні телеглядачі, якщо у вас виникають якісь такі проблеми, телефонуйте, тому що ця програма покликана для того, щоб вирішувати ваші проблеми, які, можливо, в якійсь мірі через якісь там бюрократичні речі не вирішуються. Є прямий телефонний дзвінок, ви можете поспілкуватися. Якщо продовжувати тему транспорту, Руслан Романовичу, тобто знаю, що хтось обіцяє допомогти в транспорті. Ні, ну чого обіцяє? Нам дали вишку, ми вже, вона в нас, Івано-Франківська, ми дуже вдячні, тому що насправді ми такої вишки не мали. Варшава у вас була якась вишка, я пам'ятаю, така є, але така дуже старенька. Так, старенька, і вона так піднімалася з автомобіля прямо вверх. Так, так. А ця піднімається в всі сторони, тому для нас це хороший подарунок. Зараз автобус Ополі, Чехії вже ми домовилися, 6 тролейбусів нам передають. Тобто ми постійно працюємо над тим, щоб. Ну, тобто вони спонсорують, вони допомагають. Це є грантові, ну, грантові кошти. Це фактично безкоштовно. Більше того, наприклад, Варшава відремонтувала, помалювала, заправила і доставила до Івано-Франківська. Тобто, ну, дякуємо полякам, друзям, які молодці, дійсно допомагають і роблять все, щоб допомогти Україні і допомогти в тому числі Івано-Франківську. І вони допомагають українцям в Польщі, та ще й допомагають нам тут, там, пересилаючи все до... Тому ми працюємо, щоб транспорт збільшувався. Знову ж таки, я хочу покликати з розумінням поставилися, тому що дехто вже забув, що який стан, ми в якому часі стаємо, і починається, а чого маршрут туди, давайте ми пустимо туди. Все свій час. Зараз є такий час, коли ми і так забезпечуємо там перевезення пасажирів. В принципі, Франківськ, ну, непогано стоїть щодо комунального транспорту. Збільшимо. Ми працюємо над тим, щоб збільшилася мережа, але ті плани, які ми планували на цей рік, дай Боже, щоб тролейбусна лінія запрацювала і вона запрацює. Ми все робимо, але, ну, не всі плани, особливо плани 35-40 автобусів цього року мали купити. Ну, на жаль, цих планів. Тут важливо просто, щоб наші глядачі зрозуміли, що треба пристосуватися до тих моментів, до того стану життя, який у нас є. І просто потерпіти трішки, допоки в нас не буде перемога. Ми маємо телефонний дзвінок. Давайте будемо слухати нашого глядача. Доброго вечора, слухайте нас і говоріть з нами по телефону. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вибачаюсь, Руслан Романович, дійсно, я дзвонив, але я не пам'ятаю, чи минулого тижня, чи позаминулого вже в мене вибило. Знаєте, така тема, продовження теми, що слухачка дзвонила.
про котел компенсати. Як вони в зв'язку з тим, що до стека не належу, а було пічне, а поставили центральну частину. В той день буквально я купив котел. І ви почув вас по телебаченню, ви казали, що ви поцікавите, що такі абоненти ніби підлягають компенсації. Хто мав раніше пічне, а тепер якраз купив. Я зрозумів. Ну, я, дивіться, я запитувався, на жаль, програми у нас немає передбачено. Але я поставив завдання вивчити, скільки таких людей зараз переходить з пічного на таке, і, можливо, ми будемо видавати. Станом на зараз немає такої програми. Можливо, вона появиться, бо після вашого запитання я запитав своїх, чи ми таке даємо. Тобто в положенні у нас про видачу тих матеріальних допомог, які затверджено сесією міської ради, немає. Тобто ми не пам'ятали, напевно, що є такі люди, які мають. Ну, не то, що не передбачали, ну якось не було звернень. Тому що це не є. Ну, пічне фактично це те ж саме старе індивідуальне, скажімо, тому що це була пічка і те ж саме індивідуальне, а зараз просто що на новий цей. Але споживання газу більше, тому що пічку нагріти це більше, чим там поставити котел. Тому я дав вивчення, я думаю, що ми включимо це також, якусь компенсацію будемо давати, тому що ми зацікавлені, тому що пічне опалення, воно небезпечне, воно призводить до всяких випадків. До всяких випадків, тому ми зацікавлені в тому, щоб це змінилося. Але спасибі, що ви нагадуєте, пам'ятаєте і слідкуєте за ефірами, тому що це важливо. Коли буде такий діалог між людьми і владою, повірте, наше життя зовсім буде по-іншому змінюватися, і це буде на краще. Так, продовжуємо далі. Руслан Романович, все-таки, бачите, виникає багато питань по цьому індивідуальному утопленні і по саме хто буде його отримувати, як буде отримувати. Давайте ми, можливо, коротенько дамо ще раз інформацію про те, як люди мають звертатися, які категорії, які саме люди можуть отримати допомогу і компенсацію. Просто повторіть ще раз цю інформацію, тому що люди, можливо, хтось бачив. Мікрорайон СТЕК, ми зацікавлені, щоб він найшвидше відключився. Тому там даємо всім мешканцям, незалежно чи пільгової категорії, чи не пільгової, допомогу на котел в розмірі 13 тисяч гривень. Всі, хто подадуться і мають дозвіл на індивідуальне опалення, на перехід будинку, через центр надання адміністративних послуг може отримати ці кошти. Друге, що би я хотів сказати, про те, що всі пільгові категорії, тобто є певний перелік цих пільгових категорій, мають право на матеріальну допомогу до 20 тисяч гривень, на перехід на індивідуальне опалення, незалежно чи вони мешкають в районі СТЕК, чи вони мешкають по цілому місту. Тобто це ті, що в СТЕКу вони отримують? В незалежності, будь-який мешканець може отримати цю компенсацію на котел. На котел. А якщо це не СТЕК, то відповідно тільки пільговики можуть отримати цю допомогу. Дякую. Я думаю, що наші глядачі це зрозуміли. Руслан Романович, бачимо, і в нас на телеканалі є багато сюжетів зараз, що дітки їдуть відпочивати. Скільки вдалося відправити дітей, наших військовослужбовців на відпочинок, бо знаємо, що це дуже добра ідея, і як вдалося, і чи є вже такі дітки, які повернулися і розказують, як їх там приймали. Ну, станом на сьогодні вже оздоровилося 250 дітей, ще ми плануємо 150. І до 15 вересня фактично програма буде діяти. Останні заїзди – це буде місто Люблін. Сьогодні відправили ще один автобус в місто Ополя, чому ще один, бо Ополя вже приймало наших дітей. 100 дітей Кошалін приймав, Рибнік два рази по 50 дітей. Ну, тобто, ми сьогодні маємо хороших наших друзів-партнерів, які, незважаючи на те, що Польща приймає найбільше, напевно, українців у себе, вони ще приймають дітей, але дітей з певних категорій. Тобто це діти родин загиблих учасників бойових дій з 2014 року по теперішній час. Так? Це діти учасників бойових дій, хто зголосився. Тому в першу чергу. Ну і крім того, Варшаву буде заїзд, 50 дітей – це діти-сироти. Тобто сироти, тут є і дітки і франківські, і, на жаль, будуть декілька дітей внутрішньопереміщених осіб, ну, фактично, які втратили тата і маму, тобто ті дітки зможуть
теж поїхати. Поїхати. Тому дякуємо нашим польським партнерам, які не відмовляють, які дуже гарну програму роблять. Ми дуже активно працюємо, щоб розширилась географія наших партнерів. Не все так просто, не всі країни так охоче підтримують, як це Польща і Румунія робить. Ну, мені, я все-таки сподіваюся, що і інші країни теж долучиться до цих таких програм. Які враження в діток, які приїжджають? Дуже хороші враження, коли діти приїжджають, то вони плачуть і не хочуть, якби їм дуже подобається, тому що дійсно гарно приймають. І програма, тобто наші польські партнери, румунські партнери, вони все-таки стараються максимально, щоб дітям сподобалося. Та, я тільки вдячний і що ми можемо зробити, це я сьогодні, наприклад, там вишиванку передав меру Ополі, щоб подарували наші діти від Івано-Франківська таким чисто символічними такими речами, тому що насправді ми відчуваємо цю підтримку. Не тільки те, що дітей приймають, а скільки допомоги ми отримали і отримуємо. Так, зараз менше цієї допомоги, але все рівно вона приходить. Буквально сьогодні французьке місто, наш новий, можливо, буде партнер у Франції, тому що мер мені пообіцяв, до речі, граф. Тобто цей званням таким. То він пообіцяв мені, мушу прочитати, бо дуже така складна назва, мушу прочитати Ножан-сюр-Марне, місто біля Парижу, яке нам вже третій раз як прислало допомогу, і сьогодні також ми розгрузили. І наскільки я пам'ятаю, не дуже велике це містечко. Воно невеличке, але воно там щось 35 тисяч населення, але воно має дуже велику історію. Як жартував мер міста, що наше місто на 100 років старше, ніж Париж. Я порахував, скільки Парижу років, то ти розумію, наскільки історія... Яка глибока історія. Так. І тому для нас це дуже важливо, що є підтримка. Ну і от мер, пан Мартін, обіцяв у вересні приїхати до Івано-Франківська. І ми маємо підписати угоду про співпрацю. Ну, збільшуємо цих партнерів. Ще раз хочу сказати, що найбільше допомагають Польща, але, наприклад, місто Ополі зуміло переконати німецьких міст, тому що місто Ополі має дуже багато німецьких своїх міст. Партнерів, так. І вони з тих партнерів долучили до допомоги. Та, і ми стараємося максимально зараз якби розширювати цю географію наших партнерів, бо розуміємо, що перша війна надовго. І підтримка нам дуже треба. А крім того, треба розуміти, що і великі тепер громади наших українців, в тому числі жителі Івано-Франківська, проживають в тому числі і в польських містах, і інших містах. І з ними треба теж працювати, використовувати той потенціал, який є для нашої перемоги. Тому маємо такі от новини. Дякую, Руслан Романович. Маємо телефонний дзвінок, якщо глядач ще чекає. Доброго вечора. Якщо ви на зв'язку, будь ласка, говоріть з нами по телефону. Добрий вечір вам. Ні. Прошу, передзвоніть ще раз до нас, і щоб ми тоді ще разок вас включимо. Руслан Романовичу, попри всі ці наші проблеми, які існують з війною, все-таки робота Івано-Франківську продовжується. Знаю, що вулиця Цьоквера, відновили роботу на цій вулиці. Ну і очевидно, що багато робіт проводиться. Що за цей період, за цей тиждень? Мазепи ми робимо. Ми зробили дві ділянки, ще третю. І кільце доробляємо, на петлюри заасфальтували. Це все поточним ремонтом. По місту поточний ремонт відбувається. Відновили ремонт вулиць і доріг, які по бюджету участі виграли люди, тому що їх треба доробити, такі як Цьоквера. Зараз Виговського приступимо доробити. Тобто робимо ті роботи. Робимо поточним ремонтом двори. Відновили деякі роботи, десь 10-12 дворів, заїзди поробимо. Сільські дороги, особливо там, де громадський транспорт їде, тому що ми деяку роботу розпочали. Першочергово взяли ті дороги, які автобуси ходять і забезпечують. Та нас, може, там критикували за це, але основні артерії мають бути забезпечені. Ми на Кам'яну зробили того року. Цього року, наприклад, в Радчі вдалося зробити. Та, і так стараємося, щоб, бодай би, ці головні заїзди, вони були
в нормальному стані. Робимо помаленьку, не все, звісно, що набагато менше, ніж ми планували, але вважаю, що це, я тішуся кожній такій речі, навіть такому невеликому скверу біля Доги, який зараз має бути завершені роботи, тому що це якийсь такий позитив. І знаєте, побутує думка, там критика, що от на що це робити, у нас війна і тощо. На сьогодні на певні невеликі пару днів приїхав мій заступник, який є командир взводу Петро Шкутяк. Він каже, насправді він... У нього, до речі, день народження. Там у нього сьогодні день народження. Ми його вітали. Він каже, що він радіє кожній новині про якусь таку зроблену річ. І каже, що насправді це є дуже важливо. І в тому числі хлопці воюють за те, щоб тут ми могли, ну, скажімо, щось робити, щось змінювати. І я вірю в те, що всі ті повні плани, які в нас були, вони будуть реалізовані після нашої перемоги. Але ми працюємо, якісь критичні речі робимо, і я вважаю, що ми в цьому напрямку рухаємося. Маємо телефонний дзвінок. Давайте послухаємо глядача нашого. Доброго вечора. Говоріть з нами по телефону. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. В мене таке питання, звернення. По вулиці Вовчинецькій, 25-28, там навпроти смітника, посередині дороги неукріплений люк. Машини наїжджають, дуже, ну, крім того, що дуже сильно гримить він цю теж квартиру. Інше питання, що він може створити аварійну ситуацію. Ми вчора звертались на 1580, ну, казали про це, мали вам передати. Ну, до цього часу ніхто нічого не зробив, ну, просто прохання, зверніть увагу на це, нехай вони його укріплять якось, тому що... Добре. Ну, зрозуміло. Ми створили дві бригади, які працюють виключно по люках, тому що це є проблема, і на кожній оперативній нараді я заслуховую, тому... Я просто чув, що на оперативній нараді ці хлопці отримали так добряче на горіхи, тому що вони там не встигають робити. Це дуже важливо, тому так. Я включу цей люк і обов'язково ми його зробимо. Вони ще спочатку бетонують цим цементом, потім асфальтують і воно розвалюється. Так, так. Ну, просто щось є якийсь, напевно, такий технологічний момент, який варто, напевно, взагалі, взяти до уваги. Взагалі найкраще це коли... Є бетонне кільце, і ставиться бетонне кільце, і вже люк. Тоді він більш надійніший. Mm-hmm. Ну, але це і, певно, створює, ну, певну кількість часу і кошти. Ну, відповідно, коштів багато треба, так. Так, тому, але сьогодні водоканал відповідає за ці люки, і ми будемо, в тому числі, цю адресу проконтролюємо. Дякуємо. Ну, бо по великому рахунку ці люки стоять на набережні, наскільки я знаю. Тут практично по всіх дорогах у нас багато люків є. Чомусь так колись чи будували, чи колись так будували все по дорогах. Тому і люки, не по тротуарах, а по дорогах. Люки є різні, там водоканалу, теплокомуненерго, зв'язку, Укртелеком. Тобто це і тому постійно є з ними проблеми. Маємо ще один телефонний дзвінок. Давайте будемо слухати наших глядачів. Доброго плюс вечора. Крали дуже часто. Так, так. Ще й таке на металолом здавали. Я пригадую, було багато телефонних дзвінків. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть, ми вас слухаємо. Ви на зв'язку. Так, доброго вечора. Добрий вечір. Роз'ясніть, будь ласка, ще раз питання по рахункам теплокомуненерго, які приходять мешканцям, що у яких встановлено автономне опалення. Що нам робити з цими рахунками? Оплачувати, не оплачувати, чекати, не чекати? Яка подальша доля цього питання? Дякую. Ви маєте на увазі по стояках те, що... Ні, це те, що індивідуальне опалення, що виставляють втрати по будинку. Ну, будуть виставляти ТКЄ, бо вони зобов'язані по закону про житлово-комунальне послуги. Ми просимо не платити, ми якихось дій не... Рекомендуєте? Так, рекомендуємо не платити, але ми якихось дій претензійних не будемо робити, але, ну, по закону ми зобов'язані виставляти. Звісно, що найкращим виходом це, коли би цілий будинок відключився від централізованого опалення, але далі рахунки ТКЄ буде виставляти. Тому що це є закон, і ніхто, комунальне підприємство, зобов'язане виконувати це рішення. Воно є неправильне, є звернення від всіх мерів про те, щоб змінили цю норму, ну, але поки що відповідь негативна. Ну і ще такий маленький штрих, все-таки зараз час військового стану, воєнного стану, так? Ну, відповідно, ніхто карати, відключати. До часу на час військового стану не можна стягувати борги.
Але це не означає, що не треба платити комунальні послуги, тому що військовий стан рано чи пізно завершиться. Комунальні послуги платіть, а це поки що притримайте всьому свій час. Так, маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, будь ласка, спілкуйтеся, але тільки говоріть з нами по телефону. Слухаємо вас. Алло. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Я з Лучинецька, 194В, квартира 78. Тимчистин Іван Васильович, учасник бойових дій, інвалід першої групи. Ви знаєте, я, слава Богу, що я до вас дозвонився, мені просто аж не по собі робиться. Я місяць тому назад, я не раз дозвонив, а місяць тому назад почув цю передачу, що ви ведете по Опавину, знаєте, допомоги. Моя, у нас немає автономного. Я подавав вже років 10 назад, три рази заяву писав. Мені все відмова була. І зараз думаю, ну таке саме, як було, так і є. Я позвонив на гарячку лінію, тому місяць назад. І знаєте, мені пані так ввічливо, піднявши трубку, сказала, а у вас є дозвіл на відключення? А я кажу, ні, немає. Ну тоді що вам зробити? Ну, маєте дозволу, а яка там в мене на стояку вже всі 5 квартир підключить автономно, а в мене, я гарячий води вже 3 роки немає. А вона мені каже, ну тоді вибачте, якщо ми тоді раніше не включали, коли вони під... А я кажу, слухайте, та я чув програму, що це. Ну що, бачите, тільки стек. Я, розумієте, ви, якщо там є людина, яка відповідає за це. Так най вона розкаже, пояснить людині, куди звернути, що зробити. А вона мені зразу відповіла, а у вас відключення є? Дозвіл на відключення є? Я кажу, немає. Бо це виходить, що мені до побачення. Так скажіть мені тепер, що мені зробити, щоб я скористався цією програмою? Пояснюю ще раз. Тобто програма діє, якщо цілий будинок прийняв рішення про відключення від централізованого опалення. Тобто цілий будинок, тобто, або якщо в вашому будинку, але я знаю, що по вашому будинку точно немає 50% відключено від централізованого опалення. Якщо б ваш будинок був відключений більше 50% від централізованого опалення, тоді ви могли поквартирно отримати дозвіл і відповідно отримати допомогу. Зараз по вашому будинку виключно цілий будинок може відключитися. Тобто це має ухвалити будинок рішення більшістю голосів, відповідно подати заяву Центр надання адміністративних послуг, отримати дозвіл на відключення від централізованого опалення цілим будинком, і тоді ви, як інвалід першої групи, маєте право отримати допомогу в розмірі до 20 тисяч гривень. Тобто цю допомогу ви можете отримати з міського бюджету. От такий є цей. Тобто ви не можете... Ну, скажімо, спочатку отримати допомогу, а потім отримати дозвіл. Спочатку треба отримати дозвіл. В вашому випадку це є цілий будинок, який отримує дозвіл на відключення від централізованого опалення. Ну, тобто треба зібратися всьому будинку, мабуть, якусь ініціативну групу скласти і, ну, поговорити з людьми, що варто відключитися від системи цього отоплення, і таким чином люди зможуть з такими документами, як у вас, отримати цю допомогу. І перейти на індивідуальне отоплення. Ну, я думаю, що вам зрозуміло зараз, але Руслан Романович, ну, тут логіка є, якщо дійсно... Ну, я врахую, я не знаю, з ким говорили, тобто, але я врахую це. Просто люди, мабуть, не все розуміють і, можливо, просто... Треба ще пояснювати, пояснювати. Більше, докладніше людям, а хай розберуться, хто там некомпетентний в поясненнях. Так. Так, маємо ще один телефонний дзвінок. Давайте будемо слухати нашого глядача. Доброго вечора, ви на зв'язку. Давайте будемо спілкуватися. Доброго вечора, пане мер. Доброго вечора. У мене три запитання. Прошу. Перше. От ви агітуєте за індивідуальне опалення. А як бути нам, гуртожиткам? Всі витрати по котельні впадуть на нас. Тим більше, що у нас на електриці гуртожиток. Ми не можемо нічого зробити, навіть якщо якісь індивідуальні там котри по будинку чи все щось. Просто проводка не витримає. Як воно буде? Так буде нам допомога чи як? А яка ваша адреса? Скажіть свою адресу. 48Б. І тут ще Петлюри 19. Ми були раніше з ОСЕКу. Ну і багато кругом житлових будинків. Вони, звичайно, відокремлюються. І...
А на нас ще впадуть директора, їхні зами, ну, кочегари, все, все утримання котельні впаде на нас. Добре, це ваше перше питання, ще два є. Це перше питання. Друге питання. Я інвалід, маю пільги на комунальні послуги. Але ми мали і на світло, і на воду, і на гарячу воду. Я підкреслюю, на гарячу воду. Зараз ми від гарячої води від'єднався гуртожиток наш. І от може би якось підняли там кількість кіловат на світло, так як ми поставили бойлери. І кількість холодної води, щоб якось підняти там, хто не користується загальним гарячим користуванням. І третє питання дуже важливе, не тільки для мене, а напевно для багатьох людей. Коли відкриють очний, міський очний відділ? Люди страдають. Ми, інваліди по зору, кажуть, півроку лягали, підтримували зорову систему. Ви маєте у центральній міській клінічній лікарні? У міській, очний відділ. Я розумію воєнний стан, як закрився на коронавірус. І тоді він не відкривався. Я думала, не відкривався, а то просто там свої перипетії, лікарі знайшли себе. А ми, пацієнти, не маємо день. У обласну лікарню дуже важко попасти на реабілітацію. А нам потрібно кожних півроку лягати. Ми були як сім'я, бо кожних півроку навіть зустрічалися одні ті самі. І це проблема. Це проблема, тому що не підтримуєш здоровий нерв, то сліпнеш. Я дуже прошу, пане мер, візьміться до уваги. Може десь якісь реабілітації в другому лікарні у нас є місце, щоб ну хоч пару чоловік, бо обласна лікарня, самі знаєте, є обласна лікарня. А міську треба відділ відкрити. Я не знаю, не хочу там то що перепитії, але лікарі себе знайшли, а люди страдають. Розуміло. Дякуємо. Дякуємо вам за ваш телефонний дзвінок і за ці проблеми, які ви висловили. Дійсно, це проблема. Тобто, знаю про очний відділ. Якраз говорили з головним лікарем про те, щоб його відновити, щоб він був повноцінний. Тому десь проінформую, але це дуже слушне питання. Дякую, що ви задали. По пільгах на комунальні послуги, пільги, ви ж знаєте, що вони регламентуються постановою Кабінету міністрів, і тому... Тобто місто до цього не має? Ми не маємо, є певні ті норми, які соціальні служби нараховують. Тобто вони виконують тільки постанову Кабінету міністрів. А щодо підняття води, там, електроенергії, я щось не можу зрозуміти. Тобто вода береться стільки... Так, щодо індивідуального опалення, ну, звісно, що гуртожитки – це невеликі котельні. Давайте ми говорити про те, що ми говоримо про індивідуальне опалення і будівництво невеликих котелей. Тому не забувайте, що в вашому мікрорайоні, ще окрім житлових будинків гуртожитків, є дитячі садки два, відповідна інфраструктура, для якого потрібна, але невелика котельня, не така котельня величезна, як індустріальна. Знову ж таки, це не означає, що ті видатки будуть падати виключно на гуртожитки. Однозначно. Тобто ви взагалі сьогодні нараховується тепло від лічильника, який знаходиться чи в гуртожитку, чи в будинку. Тобто скільки тепла ви отримали, стільки і має бути нарахування. Тому ми говоримо про те, що ніхто людей не залишить без опалення. Тобто все рівно невеликі котельні будуть по мікрорайону. Тобто в них є отеплення таке, тобто водяне отеплення? Ні, в них є просто гуртожитки, там не є можливо поставити котли, особливо якщо це на одному поверсі такі, ну, якби помешкання. Не всі гуртожитки можна привезти на індивідуальне опалення. Ну, зрозуміло. Тобто це проблема буде з газопостачанням і так далі. З обліком. А з електричним, в електричні котли, якщо б люди ставили як індивідуальні, це можливо? Є проблема в гуртожитках, це перероблення повністю електропроводку. Там основна проблема електропроводка. І теж, щоб ви розуміли, в більшості гуртожитках нарахування відбувається по одному лічильнику. Ну, воно розкидається на все. Воно розкидається, там є величезні проблеми. Таких гуртожитків є дуже багато, а щоб повністю проводку провести, треба ну, там 2-3 мільйони, 4-5 може бути мільйонів, щоб це все замінити разом лічильник. Але, Руслан Романович, але нарахування тепла все рівно йде від квадратури. Тобто однозначно, не може бути, є там... квадрати, є споживання, є лічильник стоїть. Тому я тут не бачу в цьому проблему. Та невелика кількість будинків, гуртожитків, де ми не можемо індивідуальне опалення перейти. І відповідно
соціальна інфраструктура, то легше поставити одну невелику котельню і зробити, чим, скажімо, бути від великої котельні централізованої. А відносно того, що ви поставили собі бойлер, ну, тобто ви відмовилися від гарячої води, ви вже за неї не платите, ну, і так. Користуєтеся холодною більше, грієте більше. Ну, тобто ви більше платите за електрику, але за гарячу воду не платите. Але ви пільги маєте на електрику, тобто просто... Просто є певні норми, які, зрештою, по гарячому водопостачанню ми поступово відмовилися, тому що кількість споживачів була дуже невисока. Мережі були дуже зношені, тому легше, скажімо, і сьогодні перехід на таке на бойлери відбувся, в принципі, безболісно. Ну, якщо маленька сім'я, то і невеличка квартира, то і бойлера не треба потужного, а він споживає відповідну кількість електроенергії, яка, напевно, та проводка дозволяє. І це все рівно дешевше, чим гаряче водопостачання було. Руслан Романович, знову ж таки повертаємося. Знаю, що ще не вирішене питання, що в нас буде з освітою, але як проходить все-таки підготовка цих укриттів? Дивіться, ми провели дослідження. Тобто це комісійне, напевно, так? Перша комісія попрацювала, а друге опитування зробили по всіх батьках. 70% виступає за онлайн-навчання або змішане навчання, 30% за очне навчання. Тільки в 8 навчальних закладах, з них 6 шкіл, які знаходяться в сільській місцевості, виступили за повноцінне навчання. Та? Не дивлячись на те, що в них, напевно, укриттів немає. Тому, скоріше всього, ми будемо онлайн вчитися, або перші-четверті класи в деяких школах буде вчитися. Тобто десь ми такий формат пропрацьовуємо. Але це не означає, ми працюємо над тим, щоб укриття були приведені до належного стану, тому що навіть якщо не буде школи, то будуть люди користуватися мікрорайоном. Тому 10 мільйонів гривень виділили. Ну, але є проблема, що ти не можеш, якщо в тебе укриття на 100 чоловік, а в школі 2 тисячі, ти нічого не можеш зробити в цьому випадку. Тому є зауваження комісії, ми їх враховуємо, працюємо. 100%, десь 90-95% буде зроблено, 5% є ті речі, які неможливо. Там десь є несуча стіна, десь ще щось. Тобто ті речі, які ти, або ті рекомендації потребують величезних коштів, щоб це зробити. Тому працюємо, садки будуть працювати, можливо, не всі, але для людей, які працюють, ми забезпечимо повністю. Тобто там, де батьки, двоє батьків працюють, ми забезпечимо перебування в дитячих садочках. Дякую. Маємо телефонний дзвінок. Давайте будемо слухати наших глядачів. Доброго вечора. Ви на зв'язку. Будь ласка, говоріть з нами. Спілкуйтеся. Прошу, будь ласка. Я хочу з Васильцем говорити. Так, говоріть, будь ласка, добрий день. Добрий день. Я з таким питанням. Питання таке не дуже... перше, знаєте, де Зорепад у Горниках, біля автоуправління? Ага, Зорепад у Горниках. Там вже нехай було в цьому, і то не зробити, бо там 7 автобусів, 7 магазинів, і зброєнні, а туалета нігде нема. На автостанції там закрито, і автостанції не існує, номер 4. Чого нема? Це в мене перше питання. А чого нема? Бо ми не почули, чого нема? Туалет, а можна зробити? Туалет, добре. Угу. Перше питання. Друге, я комплектор хочу передати. Це вже вівторок і четвер. Я вже виявив, я телефону не можу знайти, бо на екрані телевізора пише, що телефон, але телефону нема. Кого телефон? Ні, той номер телефону, який є, він працює, цей номер телефону. Оцей телефон, який зараз висить на екрані, він працює, ви можете дозвонитись. Але є дуже багато дзвінків, і, можливо, ви просто не можете дозвонитись. Добре, дайте, друге питання. Ви виступали, і що топливо дорога, я знаходжусь у підлозі. 45-й біля хати розвертають. Що топливо дорога, так? Що дорога? Топливо. От я чую телевізор, вже мене включено. Що дорога, дефіцитна, а автобуси ці
комунальний приїжджає, рано 15 минут стояти, де вона не глушить водії. Що? Так і ми вже знову. Навіть мені я їхав рано, виїхав тролейбусний, хотіла в кінці гарячої лінії мене видіти, але я приїхав. Угу. Він приїхав 8.22 до 8.30, де він не глушив. Це багато, я завжди тим робив. Але це нічого не допомагає. Каже водій, як пішов гроші. Я не всі. Там є багато жовтів хотерку, бо я сам 37 років проробив. Діло в тому, що він каже, а я її не купую, мене це не обходить. Я це економію. Я зрозумію. Два. Що я би хотів? Хоча вже пенсія там писав, раніше не було, коли зарепаду. Ну, лавка нікудишня. Ну, хто її таку зробив, що голову такою гарно там не. Плюху. Я перепрошую, а можете помаліше сказати? І, будь ласка, виключіть свій телевізор, тому що ми, ну, нас тут багато... Виключаю, виключаю. Виключіть, бо ми не можемо зрозуміти дуже багато звуків по вашому телефону. Я виключу. О, тепер скажіть нам останнє питання, але так помаленько не... Зупинку так зробили, ну, скляна, нормально. Хоча вона по ширину не годиться, бо там дуже смизняк. І так мете лютом, а як від зимні оце снігом там задуває. І лавка зроблена, щоб сидіти. Сквозняк, лавка зроблена, але погано сидіти, щось таке. Щоб було під скелю висіло. Ну, лавку теж можна було якусь серйозну зробити. Тобто ви говорите зараз про... Ні сидіти, ні стояти. Ага, зрозуміло. Ми зрозуміли ваше питання. Тобто лавка автобусна, сама автобусна, напевно. Зупинка. Зупинка, напевно, дуже в такому стані, що ні сидіти, ні стояти. І сквозить, і от в такому в плані. Ми дякуємо вам за ваші запитання, Руслан Романович. Ну, може, прокоментуєте. По зупинці подивлюся, але скляні зупинки, ну, в принципі... Та не сквозить ніби, якщо добре. Так, але ну, я подивлюся, так. Ага. Щодо... Зробили зауваження, обов'язково зробимо зауваження нашому керівнику, щоб не включали і не використовували пальне. Та. Ну і зоропад в угорниках, туалет. Ну, ми на кінцевих ставимо туалет, тобто ми ставимо на кінцевих зупинках для того, щоб водії могли. У нас кінцева зупинка, ну, рахується там, де є тролейбус, це кільце біля Хриплина. Тобто там є туалет, біотуалет стоїть, де водії можуть скористатися цим туалетом. Вивчимо цю ситуацію, але ну, така відповідь. Ну так. Але дасть Бог колись, як буде в нас перемога, буде мир, будемо нормально жити. Я думаю, що на кожній зупинці буде туалет і всі. Ну, на кожній це вже. Ну, я маю де, на увазі, де є потреба. Селах, так, де є потреба. Десь в селах, де є потреба. Так, бо в місті не обов'язково, бо є такі місця загальні. Руслан Романович, я би хотів ще повернутися до питання все-таки тих укріплень в школах. Бо взагалі, чи розглядалося Кабміном або ким-небудь питання, щоб збудувати щось, якщо немає цього укриття? Чи є якісь ДБГ-ни розроблені? Тому що це питання ну, не щось тільки є рекомендації, але ще поки що вони недостатні. Угу. Якщо взяти ті рекомендації, вони ще розроблені в Радянському Союзі. І я не знаю, скільки коштів треба, щоб таке укриття побудувати. Угу. Ну, я думаю, що навіть франківська громада не спроможна собі це зробити. Та? Але ми розуміємо, що сьогодні вже при будь-якому будівництві, при нових дозволах, і це дуже добре, у державних будівельних нормах є вимога, Щоб це робити укриття. Це вже великий плюс. Та? І то це заставить, скажімо, нас будувати ці укриття. Всі ті вимоги, вони... Ну, достатньо такі важкі, але виконувані для того чи іншого навчального закладу. Кожен директор школи і завідувач садка, адже в нас тепер кожен заклад має свою бухгалтерію, вони саме відповідають за дотримання і виконання тих вимог. Треба піску купити, мішки і закласти, відповідно, мають це зробити. Треба там почистити, докопати, підмалювати, опустити, якщо це їхнє завдання. Тому ми сьогодні над цим працюємо і до 1 вересня має бути виконано. Маємо телефонний дзвінок, буде вже останній на сьогодні. Доброго вечора, швиденько складайте свої запитання, ми слухаємо вас. Добрий вечір вам.
пан мер балакаєте. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Слухаємо вас. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава. Пане мере, я вас турбую за вулицю Цоклера, там дуже гарно роблять доріжки. Скажіть мені, будь ласка, чи будуть міняти комунікації по вулиці Цоклера? Чи просто її забетонують і все? Там дуже жахлива ситуація з комунікаціями. Буде дуже жаль, якщо таку гарну роботу і попсують за декілька, пройде час і потрібно буде дорубати дорогу, щоб каналізацію зробити чи водогін. Ми зараз обстежуємо, водоканал обстежує, якщо треба буде щось зміняти, то поміняємо. Точно дощову каналізацію там потрібно замінити і частково мережі поміняємо, але зараз не той час, коли всі мережі, це великі гроші. Можемо поміняти. Тому що плануємо? Тротуари і заасфальтувати дорогу. Але, звісно, що ті мережі, які не працюють, вони будуть поміняні. Дякую вам за ваш телефонний дзвінок. Руслан Романович, в мене є пропозиція. Я тут маю можливість говорити зі всіми вашими колегами, міськими головами. І мав нещодавно з Богданом Станіславським, коломийським міським головою. Так він таку ідею цікаву, вони роблять. Вони в садочках, в тому укритті, розмальовують гарно стіни, і дітки біжать туди, щоб відпочивати. Тобто, чи займатися спортом. Тобто, вони роблять гарніше це укріплення, чим там наверху. Тобто, таким чином психологічно дітей заставляють бігти туди. У нас теж це малює, але укриття то є укриття. Очевидно, так. І треба говорити, що дитина, яка би не була в цьому укритті, це ненормально, коли дитина перебуває. Ні, факт, але... І знову ж таки, по досвіду наших робот дитячих садочків в місті Франківську, їх працює 14 сьогодні, і коли в нас попадають тривоги, все-таки більше години дуже важко витримати в укритті. Тому ці речі, звісно, що потрібні, але дай Боже, щоб наші діти не були в укритті. Тому я за будь-які ідеї, але не... Але щоб це було не в укритті, а на свіжому повітрі. Руслан Романович, дякую. Дякую вам, тому що мусимо завершувати. Час підганяє, на телебаченні все регламентовано. Хочу побажати тільки спокою нам. Слава Україні! Переможемо! Слава Україні! І героям слава!